Вітаємо усіх глядачів, які щойно приєдналися до нас. Це програма «Ранок на Полтаві». Зараз ми поговоримо про мистецькі перспективи Полтавщини. До нашої студії завітали прекрасні гості, які готові вже ділитися чудовою інформацією про те, куди варто поїхати. Якщо, наприклад, у вас є можливість поїхати до Києва, там ви зможете переглянути, насолодитися прекрасними колективами, майстрами. Не лише, до речі, про мистецькі перспективи ми поговоримо, а про мистецько-туристичні, можна сказати так. Дмитро Соколов, директор обласного центру народної творчості, нашій студії. Доброго ранку. Добрий ранок. Та Валентина Вождаєнко, начальниця департаменту культури і туризму Полтавської облдержадміністрації. Доброго ранку. Доброго ранку. Поговоримо, по-перше, про всеукраїнський експопроект «Мистецькі жнива 2018. Це вперше буде реалізовуватись така ініціатива, але вона є дуже цікавою, тому що там будуть представлені в тому числі і наші земляки. От трішечки про це розкажіть нам. Так, до Дня Незалежності Міністерство культури України приготувало такий цікавий проєкт, де буде проходити в Києві презентація кожної області. Нам випала нагода саме 15 серпня презентувати, так як далі у нас потім дійсно мистецькі жнива напередодні Дня Незалежності на Полтавщині будуть відбуватися. Тому достойно, гідно хочеться презентувати мистецько-туристичний потенціал та культурну спадщину нематеріальну нашої славної Полтавщини. І тому кращі з кращих колективів, кращі майстри народної творчості, кращі туристичні бренди, вони будуть висвітлені 15 числа. І хто має можливість бути в Києві в цей час, на 16 годину ласкаво просимо до Українського дому підтримати наші славні полтавські колективи. Раді будемо бачити всіх. Пане Дмитро, так хто ж кращий з кращих в Полтавщині? Ми програму закриваємо на 90% самодіяльними аматорськими колективами. Це артисти відомі, це постійні учасники обласних заходів. Буде 10 районів. Найкращі колективи із Глобинського району, Гадяцького району, Лубенський район, буде циркова студія з Лубенського району, також це хорол. Наші співаки, які зараз працюють і в Національній опері, і навчаються в Національній музичній академії, це Ангел Георгіїв, Наталя Шинкаренка, перша і остання учениця Раїси Кириченко. От. І також майстри народної творчості. 10 майстрів будуть презентувати свої найкращі творчі здобутки у фойє Українського дому. На 15 число будуть презентувати Сумська область свої програми, Чернігівська і Полтавська. О 12 годині розпочинається виставка всіх трьох областей, потім на 14 годину Суми, Полтава на 16 і на 18 годину Чернігівська область. Що стосується учасників, так, саме від Полтавщини, вони приїздять виключно показувати якби свою творчість, чи буде змога подивитися на інші, наприклад, на своїх колег? Буде змога. Так? Раніше, тобто, приїжджають. Безкоштовний вхід на концертні програми, тому це буде цілий день. Отака у нас обмін досвідом. Це 10 майстрів, які везуть виключно свої роботи, вони везуть і своїх колег. Тому що в нас багато родинних династій. І насправді, якщо є Свердюк Наталія Олександрівна, то є роботи Свердюк Олександри, майстра, яка отримує президентську стипендію, добре знаний майстер, точно так є. Таня Ваценко одна і Таня Ваценко інша. Тобто десь молодь за кордоном у цей час на інших виставках, а родини будуть представлені повноцінно. Ну, скажімо, про Пілюгіних це вже без перебільшення можна говорити, що це велика сімейна династія. Це вже дійсно бренд. Говорили про те, що будуть певні бренди представлені. Ні, бренди, звичайно, будуть представлені, тому що дійсно на сьогодні головний бренд той, що ми маємо, це нематеріальна культурна спадщина. Це те, що перший етап занесено до переліку Міністерством культури України наказом, те, що ми готуємося до ЮНЕСКО для того, щоб вишивка білим по білим і килимарство були занесені на достойному рівні, щоб ми мали цей бренд уже узаконений на рівні Європи, тому що, на жаль, на сьогодні в нас по ЮНЕСКО ні культурна спадщина, ні такі об'єкти не маємо, ні матеріальної не маємо. Тому це така перспектива, яку треба презентувати, і над цим треба дуже ще багато працювати. А як проходив ось відбір артистів? Так, як на Євробаченні, там прослуховували так, кастинг, тому що, ну, дійсно, зі всієї області обрати колективи, це, напевно, саме дуже складно. Що кількість народних та зразкових колективів у нас в області найбільше в Україні. Це 450 аматорських колективів.
І відповідно до цього у нас є і картотека, і всі ці колективи ми знаємо. І в цьому році триває атестація колективів. Уже 268 колективів ми переглянули. Вони підтвердили своє почесне звання. І з вересня ми продовжуємо вже другий етап перегляду програм. От. І тому ми знаємо, які у нас кращі колективи. Тут же ще ж, чи є можливість приїхати, чи люди зможуть зібратися, тому що всі колективи – це райони, от, це сільське господарство, в кожного свої справи, і ми вже сходили із того, хто ще зможе приїхати. От, концерт розрахований на 1,5 години, це 24 номери, от, ну а там вже будемо регулювати. І ще раз хочеться запросити, так, 15 серпня, місто Київ, Український дім на Хрещатику. Напроти, Хрещатик 2. Напроти Національної філармонії. Трішечки хотілося б почути про туристичний аспект, тому що про мистецтво, в принципі, зрозуміло, в нас дуже багато майстрів, колективів. Щодо туризму? Щодо туризму, це будуть також представлені нові бренди, тому що ми якраз зараз готуємося до всеукраїнської туристичної виставки, яка буде проходити в рамках міжнародного кінофестивалю «Кінодок» у Полтаві 14, 15, 16 вересня. Так, можемо вже заанонсувати. Тому до цієї виставки ми готуємо, запросили на сьогодні представників усіх регіонів нашої України. Але для того, щоб запросити інших, треба ж себе показати повноцінно. Тому ми сьогодні нову іміджеву продукцію готуємо по туристичних брендах, готуємо нові туристичні маршрути. І саме презентація цих туристичних маршрутів, вона вже розпочнеться от якраз до 20 серпня. Це буде новий археологічний туристичний маршрут Опішня, Глинськ, Більськ. Цікавинками наповнені абсолютно новими. Тому от все, що можуть побачити, всі туристичні маршрути, туристична продукція і потім до нас як завітати, це буде представлено на цій виставці. Паралельно я хочу сказати, що по туризму ми одночасно готуємо 17-18 великий проєкт. 17 серпня це буде проєкт по Короленко і Полтавщина. Наша дитяча бібліотека, Національна дитяча бібліотека буде представлена на цьому проєкті, і наші славні музеї, які займаються нашій Шадщині. Це буде великий такий форум. Гоголево, Короленко, агрофірма наша знаменита, Антонця, в комплексі буде представлена агроекологія. І 15-16 це буде туристичні маршрути Кременчук, Горішні Плавні. Хоч одночасно буде в цей час проходити міжнародний фестиваль в Горішніх Плавнях «Калинове літо на Дніпрі», де, до речі, Україну представляє наш славний колектив «Джерело» нашого Гадяцького коледжу культури і мистецтва. Велика честь, що не завжди навіть на нашому фестивалі може бути представлено достойно наші колективи Полтавщини. Тому зараз якраз така низка великих заходів, я не кажу вже за заходи, які йдуть. Тому туристичні бренди – це зараз основа до чого. Ви, як бачите, дороги починають ремонтуватися, вказівники до наших закладів ми вже маємо. Є підтримка влади, є підтримка навіть бізнесу, розуміння на районах, на місцях. Тому сьогодні якраз, мабуть, такі гарні можливості для розвитку туристичного бізнесу і туристичної промоції нашого краю. Полтавщина загалом стає більше, максимально привабливою для туристів, і це не може не радувати. В мене ще буде питання щодо, загалом, повертаю до все ж таки до свята, яке наближається, так, День Незалежності, 24 серпня. Говорили про те, що буде дуже багато заходів, можливо, ще щось. Я думаю, що стільки багато інформації, що лише варто брати ручки і записувати або запам'ятовувати, але найголовніше. 22 числа це буде новий, крім традиційних заходів, підняття державного прапора України, покладання квітів до пам'ятників державотворців України. 22 серпня це буде цікавий захід на подвір'ї Полтавського краєзнавчого музею. Це новий такий бренд. Презентація старовинного одягу колекції саме Полтавського батальйону небайдужих в особі нашої пані Наталії Гранчак, яку зібрала, і за участю наших чудових колективів, це новий буде абсолютно проєкт і презентація, по суті, краєзнавчого музею нова. 23-го це традиційна біла альтанка, камерний оркестр, тому що в тому році ми чомусь вирішили, що можна вже зняти цей проєкт, і глядачі почали телефонувати, чому ми в афішах не побачили саме це. Є традиції. Є традиції, які. Тобто це такі два нових, чудові буде абсолютно проекти, незаангажованих.
а все останнє буде також добре. Коли ми говорили про мистецькі жнива, то метою, як зазначено, є популяризація унікальних традицій культурного надбання України, репрезентація її економічного, туристичного та мистецького потенціалу. Це якщо говорити про цей так захід. В Полтавщині ми можемо сказати, що ці заходи, які плануються, вони також відповідають цьому терміну, так? Ну, однозначно, тому що все-таки, щоб ми не говорили, але на сьогодні розвиток культури – це перша основа, яка потім за собою тягне економічну складову. Це найголовніша складова, і коли буде розвиток культури, коли буде розвиток мистецтва, коли буде врешті-решт, то на сьогодні найголовніший, чесно кажучи, бренд – це щоб ми самі полтавці нарешті полюбили свій край, оцінили його, оцінили надзвичайно високо, щоб ми горді були від того, що ми тут живемо. Тоді ми зможемо переконати інших, що насправді ми живемо в найкращому куточку України. І в цьому визначається патріотизм до нашої держави, тому що це любов до рідного краю. Любити своє полтавське – це найголовніше, мабуть, для кожного. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, чи залюбки погоджується колектив брати участь у різноманітних таких заходах? Що не лише в Києві, що буде проходити, а й в Полтаві? Людям дуже хочеться виступати на обласній сцені, от тому тут проблем немає. Люди дуже хочуть показати своє мистецтво. Якщо якісь колективи безкоштовно, до речі, тому що аматорські колективи — це ті колективи, які працюють безкоштовно. Зарплатню отримує тільки керівник. От, а люди приходять після роботи на репетиції, відкидають всі свої справи побутові і йдуть на репетиції, на концерти. Концерти це також поклик душі. Так, і цей поклик душі він достатньо добре підтримується нашим колективом. Вони їх так підтримують, завжди заохочують. Тому ці люди і на місцях їх, звичайно, заохочують, костюми шиються нові, десь вони приймають участь, транспорт їм не дається, тому, звичайно, є можливість і прийняти участь десь. І за кордон ми також виїжджаємо, і новий проєкт готуємо на кінець вересня, початок жовтня на Італію. Наші будуть гурти «Божі внуці» представляти автентику нашого полтавського краю. Дуже хочеться, аби ми все ж таки ще більше полюбили дійсно свою українську культуру, і тоді однозначно на міжнародному рівні ми будемо просто на висоті. Так, взагалі, останнім часом, як Катерина говорила, скільки заходів проходить і в Полтаві, і взагалі в області, що іноді не встигаєш слідкувати. Думаєш, як класно про те, що Полтавщина останнім часом розвивається. Рухаємось в правильному напрямку, хочеться в це вірити, і хочеться, аби, знову ж таки, наші глядачі більше дізнавалися. Ми вам дуже вдячні за те, що хоча б мінімально поділилися частинкою так тих планів, тих заходів. Бажаємо. І в вересні ми запрошуємо вас на наші традиційні свята. 8 вересня у селі Веселий Поділ буде традиційне свято веселої мудрості. 9 вересня у Березовій Рудці буде також традиційне свято «Осіннє золото» співаків. Тому приїжджайте на наші заходи. Всіх запрошуємо, щоб побільше так пересуватися областю і слідкувати за цікавими проєктами у різних регіонах. Це круто. Так, Дмитро Соколов, директор обласного центру народної творчості, та Валентина Вождаєнко, начальниця департаменту культури і туризму директор департаменту культури та туризму Полтавської обласної державної адміністрації. Дмитро Олександрович, я артист, насправді. Дякую. Будемо запрошувати вас іще. Дуже приємно було поспілкуватися. І слідкуємо за афішами, за різними цікавими заходами. Дякуємо. Дякую.